Уху-ху. Пилюка скільки. Я буду трамбувати тут, поки мій коханий мені там трошки ще покосить. А я тут буду трамбувати. Тільки зараз буду зливати водою. Поїдемо за водою. Треба таку штучку зробити спеціально, щоб трамбувати під фундамент. Будемо робити. О, мій коханий пішов мені допомогти трошки. Тож він там пішов покусив. Я вже замучилася. Але я йому трошки допомогла. Отак от. Іду далі трамбувати. Ух-ух-ух. Дуже тут класно. Взагалі бомба. Ми коли це все зробимо, то взагалі буде красота просто. Просто красота. Так, з'їздили додому, привезли води і мусимо проливати тут красоночку. Що вилив 10 літрів і якби не було нічого. Коротше, треба нам рити колодязь тут. Крім скважини, ще треба колодязь для поливів. Напевно, ми самі це зробимо. Да, сонечко, колодязь, напевно, самі вириємо, правда? Угу. Коротше, я пішла, сонечко, косити далі. Я йду косити, маю мозолі. Отут. Вже маю мозолі. Начепила такі штуки. Іду зараз, буду працювати. Так, починаємо знову. Приступаємо. Що ти, мій Мурчик, робиш? Кабель просовує. Просовує кабель. Коротше, всім все понятно. Угу. В общем. Доробляємо сьогодні ту штуку, да?
щиток. Проклали кабель сюди. Виходить, зараз буде фіксуватися. І тут теж. Так, таке щось вийшло. Тимчасовий щиток, щоб сюди прибити той щиток. Щит такий для щитка. Потім ще позасипаємо. І отак от. Тимчасовий. Потім вже все перенесеться в гараж. Але це робиться для того, щоб нам зробили зараз світло. Щоб ми могли собі вагончик поставити. В общем, отак от. Вася пішов там ще докосить. І ми ще поїдемо ще за одною косою. І вже покосимо разом. Буде швидше. Красунечко. Нема цього. Як його? Вил. Ще нема. Край дороги ще треба підкосити і зараз їдемо ще за одною косою. А там стільки я вже зробила. Звісно, сіна нам не треба, тому ми його не сушимо. Десь великий його чи що. Якщо хтось його не забере, треба записку написати, щоб його забрали. Точно. Ой, там ще треба і треба. Ну, ми, в принципі, покосимо тільки під фундаментом і все, а там хай буде. Напевно, що так зробимо. Так, отам десь буде фундамент, так що там нам треба. Ну і тут мусили робити участок, щоб був підступ і машині, і взагалі нам зручно. В общем, отак от. Так, ми сьогодні знову на участку приїхали. І вчора відгуляли весілля дуже круте, уставші, але готові до роботи. А сонце. І от сьогодні нам поставили вже щиток. Поставили щиток, як він називається? Післяобліковий щиток. Тут вже все, тут вже можна підключати все і користуватися світлом. Ура! Ще лишилось написати заяву і мають... Забув. Забув, як називається. Коротше, ми завтра поїдемо якісь бумажки, що напишемо. І в принципі все, так? Да? І ура, ура, ура! Поки тимчасово на тому стовбі, що я показувала. Ну, але це вже результат. Ну, нету наших страдань. На. Супер. Супер. Все. Ми йдемо зараз, будемо що робити? Розмітку, так? Да? Потихеньку будемо розмітку і далі будемо до фундаменту наближатися. Так, ми тут коханий на ходу зачиняє дом. Та ні, там є деталі. Ми обсуждаємо в нашому доміку. Скоро поставимо вагончик, будемо вже в вагончику сидіти, так, коханий? Що ти малюєш? Ти малюєш плити до перекриття. Рахує він там, коротше, блоки. Рахує. Щоб все фундамент врахувати, так? Метрова хватає повністю. Що там буде? Ну, так ми почали розмітку вже нашого дому. От крайній угол. От, іде ось так туди. І там в кінці є арматура, вона стоїть. Тут у нас двері. Ми вже двері відзначили. Двері. Оце край будинку. Оце там та пімпочка жовта висить. Це край будинку. В общем, отак от. Цей угол ми вже вивели. От заходимо сюди в двері. Так. А от край цього буде, з цієї сторони. Це кінець. От. Ось тут. Ось так, от така от ширина дому. Це 12 метрів. Сонце, це 12 метрів? 12,40. 12,40.
Що 12,40, тому що 40 см на блоки плити перекриття ми залишили. 40 см. Тобто 20 см з одної сторони, 20 з другої. Отам двері. Ось така от будинок буде у нас. А ширина дому 10 метрів. Так, сонце? Ширина дому 10 метрів. В общем, це ширина. Це трактор мішає нам, комбайн працювати, шумить так. Зараз вже їде. Все, зараз будемо робити цю геологію, дивитися, що там у нас в ґрунтах, під землею, що у нас робиться. Та, сонце? Скільки ми будемо рити? Десь 2 метри будемо пробувати геологію робити, так? Глибина 2 метри. Ну, ти хотів яму вирити, подивитися, дослідити, щоб не було сюрпризів потім. Коротше, Ти побачимо, поки не докопаємося до хорошого пласта. Там подивимось, що у нас. Я сижу, а мій Мурчик працює. Ходимо, міряємо кімнати, рішаємо, що, як, що по чому, тому що проєкт є, але все рівно ми чуть-чуть там самі перегородки ми самі хочемо покумекати, як нам треба. Чому? Тому що ми вирішили, що в котельні в нас, тут буде котельня от на цьому місці, тут буде у нас такий як погріб. Як це по-современному назвати, не знаю. Ось таке. Оце сонце буде кочегарка. Це кочегарка, так? Да? А чому воно так палки стоять? А, ти край тої стіни і край тої, так? Да? Ага, поняла. Ну, десь от тоді рий погріб. Все-таки ми вирішили, що погріб, звісно, що треба. Ну, без нього ніяк. Так що зараз будемо рити. Ага, у нас тут буде вікно. Угу. Буде вікно? Буде. Так, там по проекту йде вікно тут. Ну, ми, в принципі, я думаю, що буде вікно. І тут двері будуть. Тут двері ще запасні, будуть 2 входи у нас в котельню з вулиці. Якщо ми будемо котельню зробити на твердопаливну, то Так. щоб дрова не носити через... Опалення буде комбіноване. Ми хочемо зробити і на так, як його. На все буде. На газ, і електричний. На газ ми не буде. Коли ми на газ будемо робити? Я не хочу газ. Будуть балони газові. А, на балон газовий? А, я думала, ми будемо проводити газ. Хто його знає, може колись безкоштовно будуть проводити. Ну, хіба що. Ну, як так. будуть сусідні дома вести, заодно і скинули. Ага, добре. В общем, з вулиці буде один вхід в котельню, ну і з коридору буде в нас вхід в котельню. Буде в нас котельня сквозна. Щоб ми потім, в принципі, ми, напевно, будемо користуватися більше з вулиці, якщо буде, наприклад, опалювати з дровами там, чи ще чимось. Щоб ми по хаті не ходили з дровами. Прокхані. Ну, в общем, тут починаються дуже довгі думки всякі. Рішаємо, малюємо. В общем, отак от. Так, почав вже рити погріб. Отакий от квадратик буде висотою. Не знаємо ще висоти. Будемо дивитися. Можливо, на повний ріст буде. Не знаю ще. Про сонце. Така от земля, це ще родючий, да? Слой. Так, 40 см. 40 см на стойде. Угу. Так, на сьогодні у нас геологія закінчилась. От скільки. Вася зламав лопату. Зламалась лопата. Оп. Все. Це сила є. А ума і не треба. Не маємо чим зробити. Треба їхати додому з інструментом. Ух-ух-ух.
Ну нічого, ми сьогодні, в принципі, трошки зробили, більше не зробила, більше тут роздумували, думали, багато намічали. В тому складність чуть-чуть така. Вроді би проєкт є, але все рівно треба покумекати. Певно, що ми їдемо зараз додому. І вже аж завтра